Попри зниження захворюваності, фтизіатри стурбовані, зокрема, несвоєчасним виявленням хворих шляхом туберкулінної діагностики. Як розповіла обласний позаштатний фтизіопедіатр Світлана Мадич, план закупівлі туберкуліну на Тернопільщині виконано лише на 10,9%. І не завжди у цьому винні медики. Якщо протитуберкульозні препарати і вакцина БЦЖ поставляються державою, централізована закупівля, то туберкулін закупляється за кошти місцевих бюджетів. Це на розгляд місцевих бюджетів. Закуплять чи не закуплять? Ну, рахують, що така стаття видатків для них не дуже актуальна, так, не дуже важлива. Ситуація прикра, констатує Марія Павелєва. В об'єднаних територіальних громадах, зокрема, мали би подбати про закупівлю туберкуліну. Але там не завжди розуміють, наскільки це важливо. Якщо ми беремо показник за 2007 рік, у нас охоплення було 99,6%. На сьогоднішній день ми вже чули, що відповідно охоплення – це 10,9% за минулий рік. Відповідно, мабуть, за всі роки, ну, там, роки спостереження – це найменший показник охоплення туберкулінною діагностикою. У нас були різні варіації, але починаючи, мабуть, з 2011 року, коли в нас було 76,1, і ми поступово знижуємося до таких показників. І це, звичайно, є дуже прикро. Мабуть, все ж таки не всі розуміють про те, що все ж таки туберкулін треба закупляти. Фтизіатрія області нині перебуває на етапі реорганізації та оптимізації. Протягом 2016-17 років скоротили 180 ліжок у стаціонарах та 60 у санаторіях фтизіатричного профілю. Зокрема, з 1 травня цього року припиняє роботу Яблунівський протитуберкульозний дитячий санаторій. А через рік-два в області залишиться лише один профільний диспансер. Головний лікар Тернопільського обласного протитуберкульозного диспансеру Вадим Рудик каже, ці зміни пов'язані зі зменшенням кількості хворих та новими підходами до лікування. Головний акцент роблять на амбулаторному наданні допомоги. Те, що ми робили ще при радянських часах, звичайно, ми від цих всіх, ну, скажімо, підходів, напевно, що відмовляємося. Не тільки ми, а це по всій Україні такі підходи, зараз зовсім інші вже. І напрямки в лікуванні таких пацієнтів. Тобто не йде мова про те, що він пролежить, чим довше він лежить, і є гарантія того, що він буде 100% вилікуваний. Тут саме йде мова про затрати на цього пацієнта і якомога в коротші терміни оздоровити його. А оздоровлення заключається в тому, щоб він був знебацилений. Тобто, щоб він був для оточуючих, для суспільства не був небезпечним. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.